украинской церкви. Все пророссийские. Все прославляют патриарха Кирилла. А в свое время, в 2014 году, он благословил вот этих головорезов, чтобы шли до нас, вызволяли своих россиян бедных. Что же мы за него молимся? Нам надо за патриарха Филарета молиться, надо зарубить свою церковь. Кого не спрошу, все думают, что это правительство решит. Порошенко сказал, что он не будет ни в кого забирать церквей. Просто если мы соберемся громадою и, ну, и захотим, нам должны дать десь якесь помещение. Это будет наша церковь. А отец церкви, что там? Отец Андрей, отец Владимир, отец Николай. Все не за тих моляться. За Україну не моляться, за солдат наших не моляться. На що такі нам церкви нужні? Це ж московський патріархат, вони ж моляться ж Москві. А не за патріарха Кирилла. А патріарх Кирилл, кажуть, був у цьому. КГБшникам бывший, чи настоящий, чи бывший, чи який він є там. Вони даже із 150 мільйонів своєго населення не вибрали чоловіка віруючого для церкви. Вони КГБшника поставили туди. А у нас отець Філарет, він віруючий з самого дитинства віруючий. 90-го, да. И тем более, він з Донецька, він Восточняк. Восточняк. Наш парень. Надо якось би цей вопрос рішити. Щоб більше патріотизму у нас на цьому Востокі додавалось. Ну це хто должен рішати, як ви думаєте, цей вопрос? Це ми должны рішати. Громада, якщо б нас зібрали чоловік 10-15. Семей. Да не семей, даже хотя б чоловік. Пошли б к Сирику, попросили помещение. Тоді б написали петицію, щоб нам батюшку дали.